Восьмикратна чемпіонка України, трьохкратна чемпіонка світу та Європи. І це ще не весь перелік нагород, які має Марина Скоморохова у свої 22. Любов до спорту дівчина перейняла від своєї мами-спортсменки, яка працює вчителем фізкультури. Займатися карате Марина почала з 9 років. Розповідає, спочатку поразок було більше, ніж перемог. Але це змусило спортсменку ще більше працювати над собою та загартувало характер. Я дуже рада, що мене це не сломило. І в якийсь определений момент я сразу же на чемпіонаті України зайняла перше місце. Тобто проігрувала, і до чемпіонату України я займаю перше місце. Ну, то є, і це відбувалося із-за того, що у мене були такі психологічні упражнення. Це я засипала і представляла, як я побіждаю самого сильного суперника. Нещодавно вона повернулася з чемпіонату світу з карате, який проходив в Чилі. Напередодні змагань дівчина двічі зламала ногу, але тренуватися не зупинилась. Зіткнулася з проблемами і на самому чемпіонаті. Саме в цей час в Сантьяго проходив мітинг. Деякі із учасників не могли потрапити до своїх номерів, і їм доводилося ночувати у спортзалі. Але навіть це не завадило дівчині перемогти. У мене є блокнотик, де я кожен день за місяць до соревновань писала, я стану чемпіонкою міра в двох категоріях. І у мене отак цей блокнотик весь списан. Марина каже, для того, аби перемогти, потрібно часто та сумлінно тренувати і моральний дух, і тіло. Победа любить тренування, победа любить підготовку, победа любить, коли ти віддаєшся повністю цьому ділу. Ну, то есть, когда, если вот, я не могу себе позволить пропустить какую-то тренировку, я просто не могу. У мене в голові сразу, якщо ти пропустиш, то ти проіграєш. Спортсменка тренує не тільки себе, а ще й інших. Вчить карате дітей, допомагає їм не тільки опановувати техніку бойового мистецтва, а ще й мотивує їх йти до перемоги. На ринзі дівчина справжній воїн, а в реальному житті вона зовсім інша. Дуже сентиментальна. Я люблю носити каблуки, я люблю носити плаття. Я часто виходжу, да, десь так погуляти, щоб як дівчинка одягнутися. Ну, то... В планах у Марини отримати третій дан на поясі, що символізуватиме ступінь вчителя, а ще стати абсолютною чемпіонкою світу. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.